де 5 тисяч вояків УПА, які тут знаходилися, дали відсіч 35 тисячі армії НКВД-сів. Це говорить про те, що українці вміли і вміють воювати. Окремою гордістю сьогодні в нас є те, що ми маємо можливість відзначати сьогодні День захисника України. І це не прості слова. Це слова, котрі говорять про відновлення за останні 2 роки української армії. Армії, котра зупинила агресора, східного агресора, московського і путінського агресора, котрий намагався забрати нашу незалежність. Сьогодні наша українська армія показує найкращі приклади військової звитяги. Ми сьогодні маємо за що гордитися і на нашому Тернопілі. Відновлення 44-ї Тернопільської артилерійської бригади Збройних сил України, більш як 3,5 тисяч військовослужбовців сьогодні надійно захищають тил України, захищають нашу державу на Сході. Сьогодні ми відновлюємо спільними зусиллями військові частини у Тербовлі, у Чорткові, в Бережанах, у Тернополі. Це говорить про те, що Тернопілля повертає собі славу серйозного військового центру, і з Божою поміччю тут буде формуватися не одне покоління захисників нашої держави, майбутніх військових генералів. Дорогі